У Рідківцях Магальської громади горіли могили трьох військових. Батько Максима Степанчука – військовий, який загинув на Запоріжжі. Син поховав його в липні. Про те, що горіла могила батька, йому повідомили односельчани. Сьогодні рано мені повідомили, сказали так і так, що це підпалили. Я думаю, що може що від свічки або від чого що сталося, а воно якась, да. Да, і це, що воно загорілося. Люди мені це сказали. Та й. Ну, це не люди, що дамочку святу витка, що посередині, тут, там вже так само. Воно не може бути, що би там одне згоріло ще від свічки, а що тут, там. Ні, я не знаю, хто це міг зробити. Я не знаю. А тепер і дізнатися, хто це міг би зробити. Якби були якісь камери або що туди тут. Найти я не знаю, як це. Було в неділю вечором, половина п'ятої. Нічого не було. В понеділок вже подзвонили, що з гроби спалені. Немає такого припущення, не можу сказати, хто це би міг. Можливо, і свічки, можливо, ну не знаю, ну не було свічки, бачите, у нас. Як воно, чого воно там було, відти загорілося сюди, а не туди. Ні один рік. Чого іменно ці три? Поліцейські отримали повідомлення від місцевих жителів, що на кладовищі в Рідківцях згоріли вінки на трьох могилах, повідомила Суспільному речниця Нацполіції області Кароліна Маришева. Поліція та працівники ДСНС обстежують місце, щоб встановити причину загорання. Однією з ймовірних причин розглядають полум'я зі свічок, які стояли на могилах. Версію щодо підпалу правоохоронці також будуть перевіряти.